Замах на бізнесмена, реакція Кличка на відкриття провадження в НАБУ та неймовірна нічия Шахтаря. Про це у випуску столичних новин. Вітаю вас. Мотоцикліст підірвав іномарку на Житомирській трасі. Як повідомляють у ЗМІ, автівка належить директору фармацевтичної компанії, підприємцю Ігорю Салу. За попередньою інформацією, кермувальник двоколісного кинув в автівку вибуховий пристрій. Охоронець власника від отриманих травм загинув на місці, ще троє поранені. По місту та області ввели план перехоплення «Сирена», розшукують чорний мотоцикл «БМВ». Стрілянина між сусідами на Борщагівці. Одного чоловіка ввечері у важкому стані забрала швидка. Про це повідомляє Світлана Панюшкіна, мешканка будинку на вулиці Чаадаєва, 2А, де й трапився інцидент. За її словами, до чоловіка, який регулярно краде електроенергію і не платить за комірне, прийшли сусіди. Зі слів місцевих мешканців, розмова не склалася, чоловік вистрелив перед собою, одного сусіда серйозно поранив. Стрілка забрала поліція, правоохоронці кажуть, що зброя зареєстрована. Інформації про те, що НАБУ відкрило провадження щодо мера Києва Віталія Кличка та двох його заступників, навмисне надають сенсаційного характеру в інформаційному полі. Про це мер Києва Віталій Кличко заявив в ефірі телеканалу «Україна». Він зазначив, що ці інформації майже три тижні і її розганяють вже не першої хвили в інфополі. Неназваний скаржник, фізична особа, звернувся до суду, щоб той зобов'язав НАБУ відкрити провадження. Перспективи ця справа немає, впевнений міський голова. Особливо кумедним здалося меру звинувачення у державній зраді. Фейсбук видалив аккаунт юриста Андрія Портнова, який був заступником голови адміністрації президента-втікача Віктора Януковича. Причини видалення аккаунту невідомі. Нагадаю, Портнов є позивачем у справах, у яких фігурує п'ятий президент Петро Порошенко та його оточення. 21 людина захворіла в Україні на дифтерію, про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Водночас за попередні 9 років загалом було зареєстровано 56 випадків. Така ситуація загрожує країні епідемією, запевняє колишня заступниця міністра охорони здоров'я Ольга Стефанишина. Вона закликає робити щеплення дітям і дорослим уже зараз і заявляє, що невакциновані майже 40% дітей та 50% дорослих. Раніше у профільному міністерстві повідомили, що Україна має майже 7 мільйонів доз вакцин від дифтерії. Щоб зробити щеплення безкоштовно, треба отримати відповідне направлення від сімейного лікаря. 10 тисяч фактів захворювання на грип та ГРВІ зафіксували у столиці за тиждень. При цьому кількість хворих зменшилася, тож говорити про епідемію та вводити додаткові заходи зарано, говорять у мерії. Майже 65% хворих – це діти. Наразі в лікарнях перебуває 161 пацієнт, із них 141 дитина. Щеплення у столиці зробили понад 22 тисячі містян. На Хрещатику оновлення для водіїв та пішоходів. Проблемну зебру на перетині з вулицею Городецького у середу обладнали світлофорами. Тепер один із найнапруженіших наземних переходів тут регулюватиметься автоматично. Таке нововведення реалізували на прохання киян. Світлофорний перехід також отримав функцію вказівок для незрячих. Вбудована аудіосистема сповіщуватиме про початок та кінець руху. Были обращения неоднократно, я так понимаю, граждан города Киева о том, что здесь интенсивный поток, тем более центральная магистраль, улица Крещатик и Майдан Незалежности. Машины не останавливались, поэтому люди и как бы не могли перейти. А сейчас будут автомобили останавливаться на сигналы светофора, разрешающие пешеходам. Київський велотрек отримав 10 велосипедів для дитячої юнацької спортшколи номер 7. Двоколісні придбали за кошти громадського бюджету. Проєкт підтримали кияни на початку року і наразі він реалізований. Тепер дітвора спортшколи зможе тренуватися на території парків та спортивних майданчиків. Заняття безкоштовні.
Неймовірна розв'язка матчу у Загребі. Шахтар зіграв нічию 3-3 з тамтешнім «Динамо» у Лізі чемпіонів. Початок матчу був за гірниками. Вони забили відносно швидкий гол. На 13-й хвилині відзначився Патрік, але трибуни не дозволили господарям розклеїтись. Ще до перерви динамівці відновили рівновагу, а вже в другому таймі ще двічі розписалися у воротах П'ятова. Слід віддати належне Шахтарю, він не припиняв боротися до останнього. І вже у компенсований час провів 2 голи. Спочатку Мораєс скоротив відставання до мінімуму, а потім ТТ за фол на П'ятові реалізував пенальті і встановив остаточний рахунок матчу 3-3. Боротьбу за вихід у плей-офф для Шахтаря триває. Наступний матч гірники зіграють 26 листопада із лідером квартету «Ман-Сіті». А поки що вони ділять друге прохідне місце із загребським «Динамо». І це все, про що встигаємо розповісти. Більше новин вже о 8:00, а мій колега Руслан Вінніченко вже готовий розказати про затори. Руслане, добрий ранок. Тож, чи сильно змінилася ситуація на дорогах за півгодини? Олександр, вітаю тебе ще раз. А ситуація на дорогах змінюється не що півгодини, а що 30 секунд, напевно, і про все зараз розкажу.